додати сучасні стандарти, при цьому залишити автентичність історичної будівлі. Таке завдання стоїть перед новою підрядною організацією, котра проводить реставрацію Полтавської обласної філармонії. Будівлі 160 років, ви розумієте, там своди, прийоми не тих норм. Тому будівля повинна відповідати всім сучасним нормам. Пожежної безпеки, електробезпеки. Тому це не завжди виходить швидко. Нагадаємо, 2 роки тому тендер на проведення реставраційних робіт виграла компанія зі Львова. Перемогли, аванс отримали, а про ремонт забули. Все, що вони зробили – встановили вікна та частково замінили опалення, зазначив директор департаменту будівництва облдержадміністрації Тимофій Голбан. Ми стикнулися вперше з такою проблемою. Ми за 8 місяців провели 18 судових засідань, брали участь. Тобто в процесі розторження договору. Ми виграли в цьому суді, розірвали угоду, стягнули штрафних санкцій на майже 1,5 мільйона. І поки триває процес стягнення штрафних санкцій, департамент провів ще один тендер, якому виграла полтавська компанія «СН». Близько місяця її фахівці тільки освоювали будівлю після попередників і вже з початку червня почали виконувати відповідні роботи. Наразі відбувається заміна дверних блоків, шпаклювання стін, встановлення стелі та інше. Так і будемо рухатися зверху вниз. По адміністративній часті паралельно проєктна організація працює по інтер'єрам і рішенням внутрі залу, по глядацькому залу, по вестибюлю. Якби в такому плавному движенні і ритмі ми йдемо. Головне, додають підрядники, по можливості максимально залишити історичні частини будівлі. На даний час ремонтні роботи виконані на 30-40%. Повністю ж ввести в експлуатацію філармонію планують наступного року.